Дві депутатські комісії міськради планово-бюджетна та з питань промисловості на спільному засіданні, що відбулося 16 лютого, схвалили проект рішення щодо нових назв мікрорайонів міста. Рішення щодо нових назв депутатські комісії ухвалили на основі пропозицій громадськості, краєзнавців і робочої групи з перейменування. Таким чином, Ленінський мікрорайон, згідно його географічного розташування та за прикладом багатьох інших українських міст, пропонується перейменувати в Центральний. Першотравневий у Березівський, бо поруч річка Березівка. Мікрорайон Кіровський пропонується перейменувати на Покровський через церкву, що була розташована на площі Кірова. Жовтневий мікрорайон, ймовірно, отримає назву Байдаківський, бо раніше було тут і село Байдаківка, і розріз з такою ж назвою. Чкаловський мікрорайон пропонується перейменувати в район 8-ї школи, Куйбишевський – 15-й, Радянський – в 14-й. Останні три назви побутують, як кажуть, у народі і зараз. Залишити старі назви було вирішено для Переможського, Заводського, Новопилипівського, Південно-Західного та Південно-Східного мікрорайонів, які не потрапляють під дію законів про декомунізацію. До речі, два останніх – це так звані мікрорайони Тинда та Бам. Разом з тим, депутатські комісії не визначили щодо нових назв олександрійських вулиць, хоча не виключено, остаточне рішення може бути ухвалено на найближчій сесії.